Сервус, чистовані бавлячі, позирачі мого канала. Я Фангеймер і ми продовжуємо бавити на карті Фейсбурн. Це наша друга серія. І що ми в першій серії зробили, зараз вам укажу. У першій серії, почали ми збирати бурак на цьому 20-му польові. Я так наняв робочого, бо ми це все переорав, і я почав садити сою. Вийшов челядник. Ідемо далі. Так, купив їм кури, як видите. Купив їм корма. І чи треба буде піти в болт на інно діло, ми то зараз і зробимо. Не стане авто в наш мікрик, беремо грузовичок. Чекайте зараз. Інно діло включу. Була Татра у першій серії, але я її поміняв на Івеко. Tu i se діло стоїть. Тепер йдемо в болт. Глядаємо. Коротше, беремо прицепи. Глядаємо. Чекайте, а на що нам ще глядати може? Брати чек на букву І. Так. Тут є наша тота приспособа. Чекайте, Сі. Беремо лише мусить вибрати продукт, який буде перевозити. Ага. І це мусить ще віддільно купувати. Вижу, недорого, ти можеш купити і нове. Чвіт виберемо такий. Так. Від 26-33. Такий купуємо. Це вже діла не буде, видите? Ціна вже. Жовтий цвіт. Якраз у нас щоб став який баланс, то не буде. Я би хотів дуже, но не стоїть. Уже ми його купили. Та не стоїть туйк. А ще поддончика. Не знав, цей вигружу. Нет, не вигружу хурі. То не буде. Хотів, но не буде. Коротше, беремо автобуса. Та прийдемо
на автобусі за Тимусем. Та й діло у шапці. Паркуємо його на місто. А, що я не міг, то зайти сюди, у худобину. Не знав, котрий мод заважав. Та доки все поглядав, кожний мод провірив. А, з чим це купив той новий інструмент, був лишній раз не ходити, стаєте сюди. Ну, можеш починити. Ну, зробити з нього автомайстерську. Перевозити. О! Зараз провіримо. Це буде авто робити. Будемо перевозити туди наш цей груз будущий. Не розумів, що автолоуд щось не робить, це що? Є. Ну, а ну-ка. Зараз ми провіримо. А, майже лише у коробках можна в цілій палеті. Не можу, та й не стає. Ну і це мінус. Чекайте, є в нього фаркоп. Зараз. Чекайте. То в прицепах що в останню категорії. Такий прицепчик. Ну. І в яку техніку привезти буде і ще які палети повезти на продаж на перший час. Ну, друге діло. Просто беремо. Палета не є тяжка. Всяких загрузимо та уведемо, кілько стане і ще докупимо пару палет. Вать продамо. Ну, ще й настане та й буде.
Та просто вагрузимо там. Ще клишемо з прицепом доки що. Я подумав, нам скорше буде вигрузити. Та лишити що там на точці збору нашого продукту будущого. І займемо ще видав хащу, а може і ні. Будемо видіти. Ну, як файно видко нашу ферму, наше газдівство. Тракторич наш робить, робочий робить, хороший знімат. Що, прийшли ми. Так, це у нас 19 поле, що тут треба? Контракти. Глянемо 19 поле. Що, поняв? Прийняти контракт. Що? Так, і цей тракторич. На роботу відправляємо. Бензину в ньому це солярки мало. Ну, пішла паніка робити, орати. А ми будемо розгружати ще просто розокласти і все. Певно ось ж квадратик. Чорно-жовтий. Всі поддони у нас будуть постоянно, просто в нього ще будуть загружати коробки. Ті, що ще тут сповнять, це на много раз має практично ті коробки збирати. Та я вважаю, це дуже добре, що придумали ще такий мод. Ну, 100 раз практично. Ну, тут можеш відкрити ворота. Тут, коротше, є дасть 50 кури. Та й один. Та й один. Кугут. Як почимчикував. Ну, прицеп я раз тут лишу, більшого нігде. Так, і йдемо позирати, що у нас по грузах є. А по грузах у нас є лише, ну, бурак тот, що він забрав, то можу його продати за 378 на чому базарі. Будемо ще казати. Ну, це ж робить. Ще вже другий круг йде. Беремо нашивку і йдемо за бураком. Нам його і так раз не треба.
Ми опак будемо основати свиньом. Ну, tu його дуже мало, а й покілько є. Ну що, пішли ми. Та кілько нам дадуть, я не знав. Бо він досить так дешевший. Виключу підсказка, не нам раз не нужна, не треба їх. Так, завтра думав, може запишемо Майнкрафт. То лиш я так думав, а не знав, що буде. Та і як. Трафік не включав, бо ми бавка не лагала. Та й не нагружався процесор із відеокарту. Ну, від кого ж німецька коробка передач є. Будемо розхоснувати іщу машину, доки не купимо полуприцеп великий. Ну, поки її теж будемо хоснувати ще. Чекайте, де тут наш наймет? Майже ще збив потач. Ну, та й заробили ми 2000 з половину. Я вважаю, все добре. За то наш. Ну, він не є дорогий, но як уже є. Тепер мені аж інтересно, це можна не взяти контракт. Да що сіяти. Зараз провіримо. Можемо забрати урожай. Ну, перевозка досить так. Ну, збирати урожай. У нас комбайна не є. У нас лише плуг є. Із усього. На жаль. Та й сіялка. А трактор все ж туди помилений. Чекайте. Тут пролишив. То не буде так. Дамо його та помиємо, та покладемо його вже на стоянку, бо його нам раз уже не треба щелку. Файний маленький мудренький тракторич на всякі мелочні роботи. А ну
Ну ж чекайте, хочу щось провірити. Як видите, почало, що м казав. Ось то буде коробка ще збирати всю палету, то много раз удобно. Тракторич помити, сіялка чиста. Та покласти його вже на стоянку. Та не стоїть. Жаль, поновити його не може. Із беушного на новий. Ну. Так що й не хоче ще мити. Уже. А ні, має ще помало пропадати текстура калу. Ну, ніякий. Пошарпаний. Цей ж тракторич може і сюди загнати. Знаєш, яку мелочну техніку буде в наш цей гараж. Бо мої очі їх не бачили. Так, беремо наш Iveco. Так, ось ще не впущать. Можемо і сюди піти. Перебачте. Мало нежить. Ну, я шору. Знакос ми поупаляли. Смиваємо ще з міста ЧП. На всіх скоростях. Так. Ну давайте попозираємо комбайна. Такі, стартові. Бо він був дешевий. Недорогий. Прицепний комбайн. Ну, бо 100 раз треба з нього розгружати. Ну. Іпен.
Nic się nie pomіняло. Тут 1500, тут, ну. Ну, це ж 26 тисяч. John Deere. Може його поки купимо. Дамо за нього 1 мільйон. Так. Ну, глянемо стартовий комбайн. Ну, в чому різниця? Похожий. Проста нива. Ефект на нива. Не розумів ще. Ну, є певна вищина уже. Якісь товщі дорогі. А в оренду? Не стоїть нам його розкупувати. Ідемо, будемо то збирати, що є. Будемо на Буракові жити раз. На сеч нам хватило. А далі фермер гроші протринькав. Пив йому всі. Ну, що може було, то будемо заробляти на чому може. Даже би взяв та купив, ну, яку кошельку, бо йшов траву косити. Ну, удобрелку би нам не похибіло купити. Та й це треба. А тут здріт. Ну, урожай у нас буде такий непоганий. Ну, треба. Треба удобряти. Беремо раз. Таку маленьку добрелочку дешеву. $500, ну, може взяти все і ще тачка. Чундіручка. Можемо ми за 850 на 400 літрів, може, того мало. Гакить БУ. 16 тисяч. Брі. Самого доброго не може. Пригодився далі сич тракторить. Так. Ну, пішли ми. Чекайте. Де їж? Сокотить колодиш. Ну, а давайте продовжимо, я думав, у третій серії вже.
там пак уже дочекаємо, бо наш урожай виріс. Та б ми його забрали вже в 3-й серії. А між тим я думав, зароблю маленько грошенят, бо ми даж купили який комбайн, стартовий. І без ми помалу вже почали збирати урожай. З вами був FunGamer. Підписуйтеся на канал, кладіть лайк, нажміть на дзвоник. Ви поняли на що. До нових зустрічей. Усім пока.